Новий та сучасний дитячий майданчик з'явився у південно-західному районі Черкас. Напередодні його офіційно відкрили. Тішаться новому місцю розваг і діти, і дорослі. Юлія Лавришин бачила. Донедавна ця малеча не мала місця розваг. Тепер же по сусідству із багатоповерхівкою на 30 років перемоги малечу радує новий дитячий майданчик. Да, він подобається мені, тому що тут є горка, качеля, можна пограти з друзями. Качелька і загорка. Майданчика тут очікували давно, кажуть батьки, адже навколо багатоповерхова забудова, тому місць відпочинку катастрофічно бракує. Це ж для діток наших, наше майбутнє росте. Їм, звичайно, десь розвиватися треба фізично. І такі акції – це дуже-дуже хорошо. За пошук коштів та облаштування конструкцій узявся тамтешній депутат міськради Микола Бондаренко. Багато дітей, багато людей просили мене встановити дитячі майданчики. Тут є частково елементи, є, але це саме те, що просили люди. Профінансували встановлення майданчика за спонсорський кошт.